Інструкторка обласної організації УТОС Леся Лимер на виборчу дільницю прийшла зі своїми батьками. Вони мають проблеми з зору. Піти проголосувати самостійно вони не в змозі. Жодних тифлонакладок, як от на президентських, чи будь-яких інших допоміжних засобів, немає. Тож, каже, доводиться щоразу супроводжувати. Звичайно, на даному етапі людина незряча самостійно проголосувати не може. Є в законодавстві прописано, що людина може використовувати довірену особу для супроводу на виборах. Свою дочку взяли або беремо довірену людину, ну, якій довіряємо. Так, щоб самим ходити і самим розписуватися, це неможливо. Тільки треба, щоб людина зором була, бачила добре. Голова виборчої дільниці номер 121-403 говорить, що інших варіантів немає. Людей з вадами зору в кабінку для голосування пускають із супроводом. Запускають разом із супроводжуючим? Так, так, так. Угу. Тобто за законом? Так, так, так. Вони ж самі не можуть. Якими ж робити бюлетені, ні Леся Лимар, ні її батьки достеменно не розуміють. Шрифт Брайля знають ледь не усі, хто має вади зору. Ну, можливо, якісь там придумати якийсь аудіосупровід і робити вже ці бюлетені з такими визначеними віконцями, там цифру якось позначати. Шрифт Брайля або ще щось, ну... Не знаю, чи це доречно, тому що шрифт Брайля не знає дві третини незрячих людей, вони не знають шрифту Брайля. Проблеми, додає Леся Лимар, починаються ще задовго до виборів. Навіть отримати інформацію про кандидатів для людей, які не бачать, складно. До мене дуже багато людей зверталося з тим, щоб я допомогла знайти цю інформацію, розказала, де її взяти. Хто ще комп'ютером краще володіє, то вони можуть якимось чином десь подивитись в інтернеті це. І то не так, щоб це треба... дуже вже заморочитись. Про тактильні плитки на виборчих дільницях також не чули. Натомість, каже, радує, що члени комісії до її батьків ставляться чуйно і привітно. Доступ до виборчих дільниць ще складніша задача для людей з ураженням опорно-рухового апарату. Так, виборча дільниця у 85-й школі розташувалась на другому поверсі. Як дістатися людині на візку – питання. На першому етажі школи знаходиться дитячий садик, а сама школа знаходиться другий, третій, четвертий етаж. Тобто вся виборна кампанія збирательна проходить на другому етажі. То есть это надо подняться по лестнице на второй этаж и пройти по коридору и проголосовать. То есть опять же та же самая проблема, подъемников нет. То есть человек, если передвигается опять же в инвалидной коляске, то он туда подняться не может. Голова виборчої комісії номер 121-407 розповіла, в них маломобільних на районі мало, про проблеми знають. Тож попередньо домовилися, що краще прийдуть із бюлетенями до людей додому. Во время того, как мы разносим пригласительные, мы спрашиваем соседей, опрашиваем родственников, имеет ли человек возможность прибыть к нам на дільницю. Предлагаем написать заявление, чтобы наша группа к ним выехала и они проголосовали на дому. Пані Наталі чекати, аби до неї приїхали з дільниці, не до вподоби. Психологиня пересувається за допомогою милиць. Втім, каже, вона доволі мобільна і самостійна, аби проголосувати власноруч. Прийшла на дільницю, східці на вході подолати вдалося. Проголосувала, вийти комфортним шляхом жінці заборонив охоронець. Я збираюся виходити обратно, мені охоронець говорить, ні, виход там. Я говорю, там ступені. Він говорить, ну, нічого, не можна, я вам буду допомагати. Я дивлюся на ці ступені, вони дуже високі, вони неприємні достатньо. Держатися не за що. Я говорю, а де у вас є обустроєний виход, пандус, там, да, норми ДБН соблюдені? Нігде. Значить, виход буде там, де мені буде удобно. Ну, не потрібна лишня допомога, нікому не хочеться і неприємно нікого напрягати, нагружати. Да? І якщо соблюдені, опять же, государством встановлені норми, то цього нічого не потрібно робити. Чи стане волевиявлення доступним для всіх до наступних виборів? Герої сюжету мають сумніви. Натомість нагадають, згідно з статтею 70 Конституції України, право голосу на виборах і референдумах мають громадяни України, які досягли на день їх проведення 18 років. Не мають права голосу громадяни, яких визнано судом недієздатними, а інвалідність в більшості випадків непривітне голосувати, в тому числі на дільницях. Кирило Бережний, Ігор Бездільний, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.